Ніякі зауваження немає, дуже гарно виконувати кліп. Мені сподобався знаєте, коли мама пройшов ходити на гітарі. У той момент для мене був все. Ворог по шкірі і тут три голоси. Все, для мене було все ясно. Я просто вже закрила вухо, у мене професійна. Закривати вухо, послухати, що там ще. Дуже файно, дуже гарно, молодці. На якому каналі можемо ваш кліп? Ну, це ж навіть не питання до нас. Це найстатніше питання. Так. Тому що просування в нас українських продуктів, що прокат, треба розвідкати весь комерційний продукт. І, ну, але я вже, я два бери, або не вчатися з кітами. Два канали вже звернулися з проханням. Розвивати відео. Фейсбук, Тітане, Тітане. Ні, сьогодні тільки в нас заявка. Завтра вже буде. Завтра вже буде працювати. Далі все ви, значить, повністю все. Роман, де ми штукаємо вас? Ми говоримо всім компліменти. Дуже світле, легке і таке не напрягаюче, скажімо так. Компліменти, компліменти. Але питання сформулюю, починаючи зі слів назви пісні. Чому? Чому тернопільські хлопці знімаються у Львові. Наприклад, чому, чому ви вивели для зйомки місце Львів, а не Тернопіль, скажімо? Тобто, ми, яка в цьому філософія? Добре, я вам скажу так. Ми посадили цих людей не дуже. Це значить, що в нас є Львові друзі, які можуть нам цьому однодумці. Бо ти не знаєш, де можна знайти твого творчого друга. Його можна знайти в Тернополі, можна знайти будь-де. Ну, ми знайшли цих людей тут і вирішили тут зробити. Це просто, а дійсно ці Львів це дуже гарне місто, яке відповідає характеру цієї пісні. Ми опиралися на, тому Саші скинув, опиралися на таку європейську класику, де показували європейські красиві міста. І Саша сказав, що ми маємо десь їхати, в нас є такий Львів, де є такі красива архітектура, де є що показати. На зйомки кліпів львів'яни завжди тікають з локації, кудись подальше, а всіх львівських я завжди тягну. Це правда, Львів – це казка. Тут просто реально фантастично. Кава та забава. Тут реально фантастично було. Ну, ти йдеш, то не відчуваєш, а коли ми дивилися ці кадри, ми мали можливість побувати в Римі. Але знову ж таки вертаємося до кордонів, вони без кордонів, дружба в нас. Те, що в нас є друзі тут, і там. Ми навіть планували десь подивитися бути Італія, не так. А ви переміг. Дякуємо за пораду, тепер будемо знати, де знімати наступний кліп. На озері! Ні-ні-ні-ні, ми знімаємо в Римі. Комплімент. Як це питання? Справа в тому, що більшість тих кліпів, яких ми бачимо, це чисте відео, де нема аудіо. У вас це дійсно не потрібно було жодного фону, там голос дівчата і так далі. Це тільки відволікало від ваших голосів, а це ваші пробирають до мурашок. Це надзвичайно. Якраз дуже-дуже вдала ідея, що чисто от на фоні міста, де нема нічого лишнього. Надзвичайно. Я дозволю собі пані просто пояснити, чому там не треба голи дівчат. Там було три файні двері. Адресата не пішло, а вони там і є дівчата. Так, ну перевезли так. Якщо нема голосу, то що, то роблять відео, щоб подивитися там на оголене тіло. А тут є голос, то все вже абсолютно піскопило. Більше ніяких запитань немає. Скажіть, бо насправді ми вперше в такому форматі, ми не знали, як воно все буде. Нам цікаво. Ми думали про цю презентацію, чи варто її робити, чи не варто її просто запустити, але в дійсності зробимо для того, ми вчимося і нам цікаво просто навчити людей, навчити тих прихильників, людей, які прихильники на тих творчих, навчити ходити на такі спілкування, спілкуватися і раді вас бачити. Я дивилася просто вчора цей кліп декілька разів по колу, коли нарешті знімали виконувати відео, і теж ми думали, який формат подачі. Ми це в суді цю зустріч спонтанно робили. Ми вирішили зробити цю презентацію за три дні, тобто не було ж такої активної навіть інструкції, але зробити таким дійсним колом без всяких, тому що воно і пресу важко зібрати, і у нас вона такі скарі не стає канікули. Але от я зрозуміла. Вона єдина, вона платна пече. Ну, мову я просто не змогла. Повір мені, я запрацювала, я знаю. Тому я в мене є ліниві або хоче.
І я зрозуміла, заради чому це робили. Я побачила цей фільм зараз, і в великому екрані, я не знаю, як ви зрозуміли, кожну емоцію видно, наскільки воно ще пожило, правда? Я настільки багато для себе побачила нових моментів, які я не бачила. О, пласти Олександру Куликову! Так, дуже багато. Я взагалі так теж мені уявляла, що це може бути таке відео. Ми побачили, що ми були такі шоковані. Я ж вам казав, що це видно. Розуміли, нереальність цього картинок виглядає тим, що пісня в мене на зйомках крутила два рази швидше. І на знімальному майданчику відбувалося так, що хлопці співали в два рази швидше там пісні. Тобто, ну... Навігалі, вона була нашим асистентом, вона може розказати, як це звучало. Відповідно, потім пісня заповільнюється, і співки змінюються якимись такими неприроднішими, заповільненими, але тим не менше синхронно з текстом. Відповідно, ми ходили по центру міста і співали якусь коло маєту. А ви так можете співати? Ну, ми змушені були, тут не було можливості. Вчилися. Він нас поставив перед фактом, каже, це ж неможливо. Треба. Хочеш? Давай. А коли ми побачили результат, ми зрозуміли. Я вам скажу одне, якщо ви вирішили у Львові зробити цей кліп, хоча вибачте, я просто хочу сказати те, що якщо ви вирішили той кліп зробити, то значить зараз, які ви кліпи будете робити, просто робити їх у Львові. Чесне слово, я вам говорю. Ви будете так? Я львів'янка. Всі піклуються про своє. Насправді ми не знаємо, можливо, ми її зробимо за таким приміщенням. Так, справді. Я скажу так, можна більше записати. Але взагалі? Так, просто насправді я вважаю, що це все тільки допоміжні аспекти. Як то би сказати, не місто прикрашає людину, а людина... Вас Львів надихнув на це. Так, хай буде. Я думаю, що ви повинні продовжувати в тому темпі, так? Добре, я звісно, в Карпатах, десь в Римі, десь в цьому, але присутні моменти Львова мусять бути. Добре, це. Супроводжувати. Щоб у вас удача була завжди. Бо Лев – це теж удача і напористь. На... Це характер. Так що, нікуди не дітиш. Дмитро Бабак, добре розмовляли, це переможець 5-го сезону «Сікс-фактора». І сьогодні не зміг приїхати. Ні, концерт сьогодні я теж запрошую, вони дуже цікаві персонажі, наперед. Ми маємо ще з ним одну пісню. Так, але в майбутньому вона буде в нашому авторському альбомі, який вже допрацьовується. Це думаю, дві пісні останні взяли до роботи, так що надіємося. Ми бачимо кліп. Кліп буде на одну з тих пісень. Ну, ми ж без пісень. Ніхто ж інше не знає. Він бачить кліп, так. Вас один диск? Так, залишся готов. Вибачаю. Вас один диск вийшов? Поки що один, так. Так, зараз працюємо на другому. Ми стали на ноги тепер. Всі розуміють, яка ситуація була. І нічого не було стабільного. Зараз ми вже стали на ноги стабільно. Ми вже розуміємо, що ми повинні робити. У нас є підтримка. Тенка та, яка нам вже імпонує, за люди, які нас розуміють. Певно, вперто можемо робити свою справу і займатися. Знаємо, як і ти. Так, сьогодні ми пострілювалися, а далі беремося до серйозної. Ось так, дякуємо вам, що ви прийшли. Заспівайтеся, будь ласка. Чи буде можливість наживо почути цю пісню разом з акустикою? Сьогодні ні, бо Володимир Ленський, на жаль, забув гітару. На ефір не прийшов ранком. Ми зараз скочимо в трембіту, беремо. Давай. Ви кладете нас в таке зручне становище? Ні, насправді це без проблем. Просто не хотіли перебувати емоції. В майбутньому ми плануємо це. В такій форматі ми плануємо взагалі працювати. Так як акустика, акустика. Хто говорить, будь ласка, ви ще не чекуєте. Ні, ми знайшли всі наступні пісні, де я буду брати участь з хлопцями, а варто говорити. Ми знайшли те, що ми хочемо робити. Тобто, це має бути, що говорити музичною мовою. Тобто, мають бути хлопці на передньому плані, тому що так, як ви
хто має відношення до музики, хто не має, і про те, щоб їм було приємно здивовано, коли ми почали писати хлопців, надзвичайно велике співзвучення голосів, яке, ну, я думаю, що ви всі почули, от навіть коли вони що співали, що вони, розумієте, що по-простому не зливаються. І я коли це почув, я собі зрозумів, що це не треба ніякому випадку зробити. Тільки десь можливо підкреслити, що можливо чуть-чуть у різному маніти. Тому є безліч музичних такого музичного мовлення, такого, що можна це зробити. Тому я особисто бачу, що це має бути мінімалізм. Тобто бачиться виключно там, я думаю, що не треба там нікому кричати про свою віртуозність і професіоналізм, як такий. В двох нотах так само є музика. І воно є воно вже все. То має бути мінімально. Красиво, так ще. Красота і щастя спаси світ. Співаємо. Так, запитання. Хто ж хоче почути? Дайте за капельку. Будь ласка, трошки, я просто зніму. Дякую. Послухай мене. Що співаємо? А що ви хочете почути? Давайте, хто знає нашу творчість. А на капельку. Знаю, як послухати. Останній
Давай. Функція логіна. Давайте додаємо. Ой, чи таким стоїть? Що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинка сподобалась мені, сподобалась мені, сподобалась мені.